Нова техніка для порятунку життя. У реанімацію Дніпропетровської клінічної лікарні імені Мечникова придбали 10 моніторів найвищого класу. Апарати зроблені у Японії, призначені для того, щоб у режимі реального часу стежити за показниками роботи серця, за тиском, температурою, рівнем насиченості киснем. Тобто вони здатні максимально швидко сповіщати про раптові зміни у стані хворого. На таке обладнання витратили близько 3 мільйонів із обласного бюджету. Апарати готові до роботи, їх уже розподілили по різних реанімаціях. У тому числі і туди, де перебувають пацієнти із COVID-19. Через це відділення пройшло 400 хворих тільки за цей рік, яким оказували допомогу. Всі вони потім переїжджали в реанімації, де їх підключали до подібним апаратам. И спасали жизни. Именно такая аппаратура сегодня должна работать в цивилизованной больнице. 90 реанимационных коек работают в реальном режиме, и все они заняты.